Тут знаходять пригисток ті, кому загрожує небезпека від домашнього кривдника. Криворізький кризовий центр розрахований на одночасне перебування 30 людей. Як з'ясувалось, для міста він необхідний. Наповнюваність наша на сьогодні складає 70-80%. Тобто місця у нас є, але є такі періоди, коли і 110% заповнюваність. В однієї жінки може бути не тільки одна дитина, а й 3-5. Кризовий центр «З надією в майбутнє» був створений понад 2 роки тому спільними зусиллями міської ради, представництва Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та Німецького товариства міжнародної співпраці у партнерстві із Міністерством соціальної політики України. Близько 500 жінок під захистом притулку отримали психологічну, юридичну, інформаційну і медичну допомогу, а також працевлаштувалися. У центрі працює команда кваліфікованих спеціалістів – психологів, соціальних працівників. Жінки перебувають тут від доби до 3 місяців. Допоки не оговтаються від стресу і не знайдуть собі безпечне місце для життя. Деяким постраждалим доводиться змінювати місто і навіть країну проживання, розповідає директорка центру. Послуги, які надаються нашим центрам, по-перше, це соціально-побутові, це безпечне місце перебування, це захист. Більшість жінок, які приходять сюди, кажуть, ой, як у вас тут добре, нам розповідали, що це тут все закрито. Да, дійсно, у нас є свої заходи безпеки, але вони дієві, гарні, згідно вимог останніх теж законодавства, міжнародних стандартів. Найголовніше завдання працівників центру – вберегти життя та здоров'я підопічних. Тож тривожна кнопка і система заходів безпеки у притулку – об'єктивний захід. А досвід роботи спеціалістів закладу і наше інтерв'ю з директоркою – цьому підтвердження. Щоб потрапити до нас, можна звернутися до мобільної бригади, де телефони можна знайти на нашому сайті. Може вона, по-перше, зателефонувати до поліції, тому що ми не приймаємо жінок без направлень і самозвернення теж не може бути, тому що місце знаходження ми своє не розкриваємо для безпеки жінок, дітей, які знаходяться тут, а також працівників центру. Криворіжці, для яких проблема домашнього насильства є актуальною загрозою, мають знати номери служб міста, які допоможуть знайти вихід із ситуації. Криворізький центр – найбільший в Україні. Цей проєкт Фонду ООН об'єднав соціальні служби, поліцію, медицину та громадські організації. Так утворилася система протидії та запобіганню домашньому насильству у нашому місті. Нині центр фінансується коштом міського бюджету. Кризовий центр у місті Криворіг – створений один з найперших в Україні і, власне, слугував моделлю для створення таких схожих служб. Наразі в Україні створюється ціла мережа таких закладів. Тільки за підтримки фонду ООН галузі народного населення відкрито більше 20 притулків. Це також держава дуже активно долучилася до того, щоб створювати такі спеціалізовані служби підтримки через механізм державної субвенції, яка була надана в цьому році для більше ніж 100 громад України. За даними Мінсоцполітики, щороку в Україні від домашнього насильства страждає близько 100 тисяч осіб, переважна більшість з яких – це жінки. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.